Це є герой 95-ї бригади, як і його бойові товариші одної з найкращих бригад українських повітряно-десантних військ. І я прошу привітати Дениса оплесками і привітати його з Днем народження. Я думаю, що Денис не був на футболі багато років. І сьогодні це є найкращий подарунок, коли він має можливість дивитися футбольний матч, вболівати, вболіває він емоційно. І я хотів би подарувати його, нагородити його іменним годинником президента. Дениса, дякую тобі. Україні. Є ще один подарунок від «Динамо Київ», про який він дуже мріяв.